порядок підрахунку голосів на виборчій дільниці. Голосування закінчується о 20-й годині. Якщо на дільниці залишаються виборці, які потрапили в приміщення для голосування до 20-ї години, необхідно надати їм можливість проголосувати. Отже, на годиннику 20-та година. Голосування на нашій дільниці закінчено. Я прошу представника органів внутрішніх справ нікого до приміщення не пускати. Одразу після закінчення голосування розпочинається засідання дільничної виборчої комісії, яке проводиться в тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Засідання проводиться без перерви і закінчується після складення та підписання протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Окрім членів комісії, на засіданні можуть бути присутні члени комісії вищого рівня, кандидати на пост президента України, їх довірені особи, офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації. Перед тим, як розпочати підрахунок голосів, ми зобов'язані розглянути всі звернення, які надійшли під час процесу голосування. Чи були такі звернення? Ні, не було. Дільнична виборча комісія зобов'язана розглянути на своєму засіданні звернення, які надійшли до неї в день виборів, невідкладно після закінчення голосування. Добре, тоді починаємо підрахунок голосів. Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці проводиться дільничною виборчою комісією в чіткій послідовності, передбаченій законом про вибори. Під час голосування у список виборців ми вносили доповнення. І тому я, як голова комісії і секретар, маємо в ньому розписатися і скріпити печаткою комісії. На підставі списку виборців ми встановлюємо кількість виборців на виборчій дільниці. Скажіть, скільки виборців у нас у списку? Було 1400 виборців. Ще 10 виборців внесено в списки в день голосування. Разом 1410. Прошу цю цифру занести до протоколу. А тепер підрахуємо невикористані бюлетені. Скільки у нас невикористаних бюлетенів? Невикористаних бюлетенів 349. Також у нас був один зіпсований бюлетень, який ми додаємо до невикористаних. Отже, загальна кількість невикористаних 350. Прошу внести цю цифру до протоколу. Невикористані виборчі бюлетені погашаються шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня. Погашені невикористані виборчі бюлетені запаковуються. На пакеті робиться напис «Невикористані виборчі бюлетені». Зазначаються номер територіального округу, номер виборчої дільниці, кількість запакованих невикористаних виборчих бюлетенів, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. А тепер підрахуйте кількість виборців, які розписалися у списку виборців, щоб з'ясувати, скільки виборців отримали бюлетені. Одна 1057. Наступна процедура – підрахунок контрольних талонів виборчих бюлетенів з підписами виборців та членів виборчої комісії, які їх видавали. Яка кількість контрольних талонів? 1057. Чудово, у нас цифри співпадають, тому прошу занести цю цифру до протоколу про підрахунок голосів. У разі, якщо кількість підписів виборців у списку виборців не співпадає з кількістю контрольних талонів, складається акт згідно частини 11 статті 78 Закону про вибори президента України.
Тепер в окремий пакет ми повинні запакувати списки виборців. До пакету під назвою «Список виборців» потрібно покласти список виборців, витяг зі списку виборців, виготовлений для голосування виборців за місцем перебування, заяви виборців, які голосували за межами дільниці, рішення суду або інших органів про включення виборця до списку виборців в день голосування. На пакеті зазначаються номер територіального округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. Наступний крок – запаковуємо контрольні талони виборчих бюлетенів. На пакеті робиться напис «Контрольні талони». Зазначаються номер територіального округу, номер виборчої дільниці, кількість запакованих контрольних талонів, дата і час пакування, ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка комісії. А зараз перевіримо, чи дорівнює сума кількості невикористаних виборчих бюлетенів і виборців, які отримали бюлетені, кількості виборчих бюлетенів, отриманих виборчою комісією. Все в порядку, цифри сходяться. У разі невідповідності цих даних, дільнична виборча комісія складає акт згідно частини 14 статті 78 Закону про вибори президента України. А зараз нам необхідно перевірити цілісність пломб на виборчих скриньках. Пломби цілі. У разі виявлення на виборчих скриньках пошкоджень пломб або печаток чи інших пошкоджень, які порушують цілісність виборчої скриньки, складається акт згідно частини 16 статті 78 Закону про вибори президента України. Тепер можна відкривати виборчі скриньки, але робити це потрібно по черзі одна за одною. Першими відкриваються переносні виборчі скриньки, що використовувалися при голосуванні виборців за межами приміщення для голосування. Останніми відкриваються, у разі їх наявності, виборчі скриньки з пошкодженими печатками або пломбами, а також іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. Вміст виборчої скриньки висипте, будь ласка, на стіл і перевірте наявність в переносній скриньці двох контрольних листів. Якщо скринька пошкоджена або в ній відсутній контрольний лист, комісія повинна виконати дії, передбачені частинами 19-21 статті 78 Закону про вибори президента України. Контрольні листи на місці. Тепер давайте відкриємо великі скриньки. А зараз підраховуємо загальну кількість бюлетенів, що знаходились у виборчих скриньках. Таким чином ми дізнаємось кількість виборців, що взяли участь у голосуванні на нашій дільниці. Для цього нам необхідно визначити одного члена комісії, який вголос порахує ці бюлетені. Бажаючі є? Будь ласка, починайте. Один, два, три. 4, 5, 6. А тут якісь папери замість виборчих бюлетенів. Всі предмети, що не є виборчими бюлетенями встановленої форми, потрібно скласти окремо і не рахувати. Вони пакуються в окремий пакет.